9:30. У Хмельницькому під стінами облради відбувається мирна акція, на яку зібралися громадські активісти та волонтери. Учасники вимагають прийняти закон про антикорупційний суд, а також обмежити депутатську недоторканність. Не скасування, а саме обмеження. Тому що якщо повністю скасувати депутатську недоторканність, то це може призвести до диктатури, тому що депутати будуть абсолютно незахищені. А обмеження депутату, ми пропонуємо, щоб депутат міг вільно висловлюватись в Верховній Раді, коли виконує свої депутатські функції, а решту вже він має бути, так би мовити, доторканим. Ще одна вимога – змінити виборчу систему. Активісти хочуть відкритих списків, щоб люди бачили, за кого голосують. Ми хочемо скасувати мажоритарку, тому що ми розуміємо, яким чином люди обираються саме за мажоритаркою. Ми хочемо, щоб люди на місцях обирали тих кандидатів, яких вони хочуть бачити, а не партія би зверху опускала тих людей, яких вона хоче. І в цьому і реформа виборчих списків за регіональним принципом. Усі три вимоги не лише озвучили, а й написали на папері. Своє звернення учасники акції направили депутатам обласної ради, щоб ті, в свою чергу, звернулися вже до парламенту. Пізніше в обласній раді повідомили, що документ надійшов до них і наразі чекає резолюції голови. За словами організаторів, такі мітинги по всій країні влаштували на підтримку великої політичної реформи. І після Майдану це вперше, коли і політиків, і громадськість об'єднали спільні вимоги. Якщо суспільство продовжить тиснути на владу і просувати ці ультиматуми, результат буде, впевнений політолог Микола Кабачинський. Ми можемо сказати, що це найбільш потрібні сьогодні зміни. І, звичайно, громадськість реагує на те, що щось не те у нас діється в політиці, щось не те у нас діється в суспільстві. От такі акції, такі заходи громадськості, вони, звичайно, приносять свої результати. Та от самі активісти сумніваються, що отримають те, чого вимагають. На хмельницьку акцію підтримати велику політичну реформу запрошували усіх охочих, але зібралося не більше 20 людей. На території Хмельниччини є більше 200 громадських організацій. В кожній із них є десятки, а то і сотні людей. А коли у нас буде виходити 10-20 чоловік, покажуть пальцем так, як завжди. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.